Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. У Лондоні завершилася зустріч міністрів юстиції щодо України та скоєних воєнних злочинів росіян. На прес-конференцію приїхав і генпрокурор України Андрій Костін та міністр юстиції Денис Малюська. Мета переговорів – визначити подальшу підтримку Міжнародного кримінального суду. Далі продовжить Наталія Луценко. У Лондоні обговорюють посилену підтримку розслідувань воєнних злочинів росіян в Україні. Міністри юстиції вирішили не гаяти час після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт злочинця Путіна. Також під розпорядження потрапила і викрадачка українських дітей, уповноважена з прав дитини Марія Львова-Білова. На конференції кажуть, подібні рішення – потужний сигнал світовим лідерам-злочинцям. Розпорядження МКС дає масштабний сигнал деспотам і диктаторам у всьому світі про те, що вони постануть перед судом і будуть притягнуті до відповідальності. Це визначний момент для війни в Україні, і це підкреслює важливість Міжнародного кримінального суду та неупередженість Офісу прокурора щодо військових злочинців. І, сподіваюся, світова спільнота сприятиме нашій меті. Карім Хан наголошує, що Міжнародний кримінальний суд проводить і надалі розслідування російських злочинів в Україні, але під це натякає, треба більше грошей і більше технічної підтримки. Ми не можемо робити все і одразу. У нас немає необмежених ресурсів. Однак, якщо докази достовірні, ми діятимемо без вагань. Так само, як без вагань усі судді МКС і світові прокурори вирішили видати ордер Путіну і його підлеглим. Їхні злочини антилюдяні. Спільно з Україною ми прагнемо справедливості, безпеки та миру, заявила міністерка юстиції та безпеки Нідерландів. Українці не раз продемонстрували, що лише вони будуть обирати своє майбутнє. І останнє слово за ними. Вони незламні, іноді розлючені або у відчаї, але непереможні. І лише разом з українцями ми доведемо світові, що російські загарбники не залишаться безкарними. Ми спільно з Україною зробимо усе, що в наших силах, аби правосуддя взяло гору. Перед присутніми виступили міністр юстиції України Денис Малюська та генпрокурор Андрій Костін. Вони подякували суддям МКС за підтримку і погодили подальшу тісну співпрацю заради притягнення до відповідальності винних у скоєнні міжнародних злочинів. Наталя Луценко, Факти, ICTV, єдині новини.